Новина про почесну нагороду стала для Василя Тихановського приємним подарунком до ювілею, адже надійшла саме в день його народження. Чоловік розповідає, що цьому передувала копітка робота ансамблю. Влітку вихованці Тихановських гідно представили шостку на конкурсі «Всі ми діти твої Україну» і були високо оцінені журі. В этом году мы с ансамблем попали на конкурс «Все мы дети твои Украина» в Одессу, в «Молодую гвардию». Есть такой лагерь, он был вторым после «Артека». Но так как «Артека» сейчас нет, он у нас появляется первым. И вот на этом конкурсе мы довольно прилично выступили, нас их заметили. И вот решили, что надо наградить двух руководителей. Награждать нельзя одновременно, поэтому наградили пока вот меня. Хореографічний ансамбль «Сюрприз» подружжя Тихановських заснувало близько 30 років тому. За цей час вони виховали і випустили не одну сотню талановитих танцівників. Підтвердженням цьому є численні кубки та грамоти, якими сьогодні прикрашена балетна зала і робочий кабінет хореографів. У хореографов и творческих семей, так, как говорится, принято работать вместе. Это очень помогает. Бывают ли разногласия? Конечно, бывают. Но это творческие разногласия. То есть истина в спорах рождается. Поэтому, если, допустим, мы готовим какую-то новую постановку или композицию, то, конечно, мы сначала ее обговариваем, где-то и споры есть, что, как лучше сделать, как будет логичней. Ну и, как всегда, приходим к одному мнению, и получается номер. Вимогливий, уважний і відмінний мотиватор – саме так характеризують Василя Костянтиновича батьки учасників ансамблю. За словами пані Катерини, юні сюрпризівці дуже люблять своїх керівників і завжди поспішають до них на заняття. Він дуже їх мотивує і надає їм таку, як сказати, деяку впевненість в собі, має тягу до дітей. І вони тягнуться до нього, і тому, я думаю, за цей взаємозв'язок люди і діти люблять ходити на його заняття. Вікторія лише нещодавно почала займатися в ансамблі «Сюрприз». Говорить, її керівник дуже справедливий. Він добрий, але буває ругають, хто неплохо слухається його. Ми хорошо у нього вчимося, ми торопимося на заняття, тому що дуже цікаво. Разучим вражені танці. Хвалі, коли виходить, але буває трохи пригругує, коли щось неправильно. А то ми справляємося, і більше стараємося, і більше вислухаємося. Завдяки наполегливій праці подружжя Тихановських, шосткинський ансамбль «Сюрприз» відомий не лише на теренах України, а й далеко за її межами. Зупинятися на досягнутому хореографи не збираються. Говорять, що державні відзнаки мотивують на нові перемоги і звершення. Олена Бакун, Володимир Користін. Шостки спеціально для ITV.